Іван, я з компанії SoftServe, з Львова, тому українською мовою. Тема в мене про продакшн. Насправді це таке досить дивна назва. Насправді це більше про якусь практику застосування ОПО і, я не знаю, якісь там сильні і слабкі сторони. Взагалі я хотів дізнатися, хто з вас має продакшн досвід з Голанду? Добре, добре. Продакшн досвід, а хто взагалі ходить на Голанду? Ті ж самі люди, так? Окей, тобто є люди, які просто цікавляться і ще не знають, що таке Голанд. Є? Окей, є. Ну, тобто перші 20 квадів, вони будуть якраз для вас. Добре, наче все. Поїхали. Чому мова Гобласт? Мова Гобласт створена в Гуглі інженерами для інженерів. Це такий промо-слоган, мені дуже подобається і я ось завжди його поширюю. Це сучасна мова, вона орієнтована на використання нетворку і multi-core applications, тобто використання ресурсів системи на повну проможність, я не знаю, ємність, тобто і дозволяє вирішувати багато задач стандартних таких на бекенді. Дуже багато компаній вже на неї перейшли, бо 12-го року вона стала production ready, бо був зафіксований версія 1, яка гарантувала зворотну сумісність, ну і купа різних фіч. Таких компаній вже більше 600. Це лише ті компанії, які заявили про те, що вони використовують у себе ОГО, використовують різним чином. Хтось там в інфраструктурі, хтось там написав якісь інструменти, хтось повністю написав все рішення на Golang. Тобто є різні підходи. Знизу два посилання. Це на сторінку Wikipedia, яка містить ці лінки, і плюс різні артикли інженерів, хто переходив на Голанг, і вони якось це орієнтували на свою точку зору. Раджу знайомитись, хто ще не перейшов, або в кого є потреба якось орієнтувати цей перехід. Отже, де застосовується? Застосовується дуже багато в клауд, нетворкінг, не знаю, рішеннях, інфраструктурних рішеннях, різних розподільних системах, системах контейнеризації, там, операційних систем, ну, зрозуміло, багато-багато чого, ну і зрозуміло, там, різні види бекенду. REST-бекенди, JSON-бекенди, single-page application, мікросервіси і прості тулзори. Тобто мова адаптована саме під розробку таких маленьких, простих рішень і використовує діалогію міксів, коли в нас є маленьке рішення, яке вирішує маленьку задачу. І ми можемо це компонувати різним чином, вирішуючи більш складні задачі. Основні переваги – це головною фічою створення мови – зробити мову простою. Вона компільована, аля сі подібна, строго типізована, з garbage collector, швидка в різних сенсах, ми про це трошки поговоримо, і використовує якісну потужну стандартну бібліотеку, ну і містить широкий набір інструментів. Простота. Трошки про простоти – це порівняння з JavaScript, функція пошуку індексу строки пристрості. Ну, такий просто як аргумент. Там ми порахували кількість символів, порахували кількість так званих токенів та і порівняли з кодом на Go. Аналогічної функціональності. Кількість символів менша, кількість токенів менша, тобто мова створена таким чином, що вона легше сприймається і легше читати, ви можете писати більше коду і не перейматися про ваш мозок, що на якомусь там тисячному рядку він просто заголовне і не перестане сприймати цей код. Це дуже прикольно і це одна з головних фіч. Ось так виглядає простенький приклад HTTP-сервісу, який там вітається зі світом. Там, декілька інструкцій, ви запускаєте HTTP-сервер. Все, вам більше нічого не потрібно знати. Строга типізація. Зараз світ, коли у нас розповсюджені динамічні мови, там Ruby, PHP, Python, JavaScript, коли ми не замислюємося над тим, що у нас за зміна, що вона, який тип вона собі несе, Go – це зворотня сторона моделі. Так? Тобто ми завжди знаємо, що за зміна, якого вона типу, що тим за значення, як вони сприймаються. Тихо. Ні, якщо не чутно, то ви кажіть, я буду намагатися сказати голосніше, але це буде вже на межі. І що приємно, там, наприклад, звикли перевірка умов, якщо у нас зміна не булівського типу, нас компілятор скаже, що ні, хлопці, ми робимо щось неправильно, так не можна робити. Про швидкість. Швидкість, вона трактується в декількох варіаціях, тобто швидкість виконання програми, алгоритму – це одне, і швидкість написання коду – це трошки інше. Так? І ось Go намагалася досягнути швидкості в обох цих напрямках. Тобто зробити розробку приємною і швидкою, і плюс зробити її ефективною, щоб програми виконувалися набагато швидше.
Ось всім знайомий цей, не знаю, гарний випадок, коли ви можете сказати, що моя програма компілюється, ну це для ноди, також працює там для C, коли великі проекти, вони дійсно займають великий час, щоб скомпілюватися. Це такий painful момент, коли розробник має зробити маленькі зміни, і щоб йому перевірити, що насправді відбулося, як це сталося, які це наслідки несе. Він має почекати, коли збілиться проект, щоб запустити тести, щоб ну, переконати, що все окей. Так? І ще один жарт, що ідея створення такої мови якраз і виникла під час компіляції великого коду на C. Тож, Go-проекти, вони компілюються дуже швидко, ви одразу можете перевірити результат і взагалі цього не помічаємо. Тобто це на рівні виконання команди і все, у вас ну, декілька митей минає, взагалі не помічаємо. Інший момент – це те, що ми зараз всі працюємо на багатоядерних системах. Тобто ми можемо одночасно виконувати декілька процесів на, в операційній системі. Щоб це зробити, мова має це підтримувати просто під капотом. Є багато мов, які це вже підтримують, бо одна з таких. І цей процес називається конкуренція. Хто знайом з таким терміном, чи треба його пояснювати? Окей. Тобто ну, цей малюночок його символізує. Тобто коли у нас виконується декілька операцій одночасно, їх можна масштабувати по-різному. От це такий трік. Одночасно не мається на увазі, що прям одиниці часу. Це якась віртуальна, абстрактна річ. Якщо у нас виконується алгоритм на одному ядрі, ну, ці процеси якось будуть розбити в часі, розмазані. Так? Але ми собі уявляємо, що це одночасний процес. Ну і тут є переклад цього малюнку на не знаю, веб-контент, це купа різні ресурси, як вони між собою взаємодіють, і знову ж таки купа посилань, як познайомитись з конкуренцією для тих, хто починає, це важливий момент. Конкуренцію треба використовувати правильно, не завжди її потрібно використовувати, треба розуміти, коли це доцільно і які там дробеки або бенефіти можете від цього отримати. Теж купу матеріалу, то читайте. Стандартна бібліотека зараз налічує близько 140 пакунків різних, бо взагалі він на пакет розбивається, тобто у нас логіка по пакетам розподілена, які покривають, не знаю, ну, дуже багато кейсів, ви можете написати аплікейшени, взаємодії з файлом, нетворком, відео, зображенням, іншим. Лише ґрунтуючись на цю стандартну бібліотеку, цього буде достатньо. Також існує велика купа пакетів, вже написано 45 розробниками, просто які вирішили якісь свої маленькі задачі, є їх ресурси, які аналізують, рекомендують, розбивають, які каталогізують якось. Є сайт з документацією по всім пакетам, які можна знайти в пабліку, і є пошукова система, які їх налічують зараз. Там у нас вже приблизно 750 тисяч різних пакетів. Ну, я не думаю, що всі вони production ready, але тим не менше їх дуже багато. Туринг – це ще одна річ, яку привніс Голланд у світ програмування, тобто з мовою одразу йде набір тулзою. Тобто автоматичне форматування коду, там різні перевірки, пакет тестування, білд, запуск в командній стрічці. Тобто все це йде з мовою одразу, як встановлювати її. І тепер розробники вже не так зав'язані на IDE-шки, на різні редактори, середовище. Тобто мова, вона вже все дає, все необхідно. Можете писати хоч там блокноті, хоч в командній стрічці. Ну, типу, це не має значення. Результат буде однаковий. Так, це з приводу Голангу. Чи є тут запитання, чи я щось не розказав, не розкрив? Може, якісь доповнення? Вперед. Ну, насправді компілюється досить швидко, але перевіряється статичними аналізаторами досить не так швидко. Навіть GoLang, який це статистичний аналізатор коду, який вам підказує, як краще писати код, має опцію, що дедлайн 2 хвилини чи 10 Настільки. Ну, бо це синтаксичний аналізатор, він має проаналізувати код, тобто він трошки інший алгоритм використовує. Так. Є таке. Ну, в нас. Ні, давайте, якщо в нас буде якесь обговорення, ми запам'ятали і виносимо це на після доповіді. Так? Окей. Ось це має бути якийсь месенж, що окей, Golang це чудова мова, вона прекрасна, проста. Наче зрозуміло, але коли ви починаєте писати продакшн, якісь рішення, та, тут є багато підводних каменюк, так як всі, я думаю, і про них потрібно пам'ятати. Але почнемо ми з простих речей. Є купа ресурсів, не знаю, які є зауваження або там, не знаю, які
непорозуміння виникають у тих, хто приходить в мову, або що їм не подобається вам. Тобто я вибрав топ-5, але їх набагато більше, їх там зараз налічується десь 75 різних зауважень. Наскільки вони еквівалентні, але давайте подивимося по ним. Тобто в Голангу немає ексепшену. В нього свій підход, свій погляд і ідеологія на те, як потрібно працювати з помилками, помилки є значені, їх потрібно обробляти. Немає дженериків, як в сучасних мовах, які нам дозволяють писати менше коду. Тобто доводиться під кожен тип писати свої функції, навіть якщо вони виконують одну і ту саму логіку. Те, що код виглядає як 70-х, бо його є такою, ну, я вважаю, низькорівневою мовою програмування. У нас є пакети, які закривають досить багато задач, але сама мова дає дуже прості елементарні речі, з якими ми поруємо. Тобто це слайси, це байти, це стринги, і якщо не використовувати зовнішні пакети, то вам доводиться писати досить багато логіки. Немає ОП, тому що його не підтримує наслідування, як, ну, inheritance, так, як за визначенням одне із складових ОП є. Але замість цього є композиція, яка, в принципі, нічим не гірша, не знаю, навіть краще, як на мене. Це дозволяє уникати складності ОП-шних ієрархій, тобто залежності класів, які нічого не виконують, просто декларують. І, ну, як на мене, це навпаки зменшує складність коду і збільшує читабельність. І занадто прискіпливий, тобто компілятор не викидає ніяких варнінгів, лише помилки, і, ну, помилка, він просто не компілює програму. Тобто у вас немає приведення типів, помилка, у вас об'явлена задекларована зміна, не використана помилка, там, ну і так далі. Так? Тобто він не пропустить поганий код, в принципі, і це когось харить. Ну, окей. Якщо ми так поговоримо на практиці, то можна прийняти, вчора Слаку просто промайнулося таке, тобто, починати його насправді воно трошки важче, ніж, ну, порівняно в інших мовах. Але після ось якогось переломного моменту, коли ви просто опануєте базовими речами, розумієте його ідеологію, далі вам буде набагато простіше запрацювати. І це дійсно круто. Ну, ось як приклад, такий немаленький сніпет коду. Тут просто цикл по ренджу символів слова hello. Та? Я всіх питаю, що ви очікуєте побачити відповіді, тобто що буде виведено в output. Це ось така стандартна common mistake для початківців Go. Та що буде? Ну, стовпчик. Аудиторія оффери вже відчувається. Ну, таких насправді речей дуже багато, до яких потрібно звикнути. Та я думав, що нормально. У мене ж немає мікрофону, тобто я однак з вами буду повторювати. Є багато ресурсів, які показують ті речі, які відрізняються від інших мов, які потрібно, про які потрібно знати, зважувати на них. Ви можете на це забити, особливо, якщо ви починаєте з мови, там, за перші 3-4 місяці ви через них всі пройдете, зрозумієте на основному досвіді, але, як на мене, краще витратити там вечір-два, щоб якось зрозуміти. Трошки про історію взагалі створення. Я не знаю, чи хтось читав книжку за програмні ленгвіджі, так? Окей, так? Так, вона на самому початку йде, це дуже прикольно, щоб зрозуміти, ще, на яких засадах Go базується. Тобто, так, це всі подрібні синтаксис, але в нього є три автора, і всі три автора, вони, в принципі, з різних підходів по створенню мов прийшли. Так? Тобто, у нас тут є і Pascal, тут є і Concurrency ленгвіджі, ну і всі ленгвіджі. І ось вони таки зробили якийсь мікс, бо тобто так він дуже модульований. Тобто, ці пекеджі — це є мінімальний змістовний елемент, яким ми оперуємо всі синтаксис. І у нас є concurrency, яка використовується просто на підгрунті. Тобто про пек, я так дивився, він кожну декаду років він якийсь ленгвідж по concurrency випускав. Я так розумію, що це його остання спроба. Ну, будемо дивитися, як далі буде. Хто знає про Golang Proverbs? Це такі крилаті вислови. Ми колись спілкувалися, ну, небагато чули. Почитайте ці вислови, вони описують мови, як нею потрібно користуватися, або як не потрібно робити. І це, ну, начал філософії. Тобто ви бачите це, ви розумієте або ні. Наприклад, в мові прийнято більше копіювати сам код, ніж копіювати залежності. Тобто краще використати функцію з пакету, ніж зробити залежний цей пакет і використати цю функцію цього пакету. Zero values дуже корисні, вони продумані, логічні. Наприклад, в нас немає дефолтних value для функцій, для аргументів. Так? Тобто ми маємо передавати постійно якісь values.
Використовувати великі інтерфейси неприємно і не корисно, бо наші виробити їх великими. Тобто, ну, одразу замислитесь, якщо у вас в інтерфейсі більше 5 методів, ну, наші вам такий інтерфейс. Тобто, треба якось зробити більш дрібну декомпозицію. Чистий код краще, ніж розумний код. Ну, зрозумілий код. Так? Тобто, ГО завжди нас якби орієнтує на зрозумілість, на простоту, не на розумність. Хто знайом з терміном рефлексії, використовував рефлексію, та як вам воно взагалі зайшло? Нормально? Не дуже. Нормально. Без ніяких проблем і код після цього мейнтенес добре було, так? Викинув. Ну, тобто рефлексія буває потрібна, та, але це завжди вносить певний біль, я сказав би так, і недоліки в систему, тобто вона стає більш вразливою і менш зрозумілою. Помилки є значення, не лише їх, не знаю, перевіряємо їх значення, та ще коректно оправляємо, тобто потрібно будувати логіку, базуючись на те, що у вас в коді може бути не в коді помилка, а в виконанні алгоритму, під час виконання алгоритму можуть виникати помилки. Та їх потрібно обробити і, ну, це гуд. Писати документацію в коментарях — це просто, легко. Є тулзи, які на базі цього ґрунтують, ну, створюють сторінки, HTML-документацію, текстову документацію, по якій ми можемо, не знаю, сочити, шукати щось, читати. Ну, Don't Panic — це загальна порада, бо дуже корисно. У нас є зрозуміло слово, тобто дехто використовує паніки як ексепшени замість ексепшени. Це не так, не треба так робити. Паніка — це умова, коли ваша програма не може далі виконуватися. Тобто це переривання виконання програми. І ще, чим мені подобається Golang, це тим, що мова містить менше магії, більше механіки. Тобто вам потрібно розуміти, що відбувається в мові, чому так відбувається. Я, наприклад, привів вам той самий HTTP-сервіс, який просто вітається з користувачем. Це його базова імплементація, там 6 строчок коду. Та не треба читати код, я просто кажу, що він дуже простий. Да? Тобто ви не замислюєтесь над тим, що там всередині взагалі відбувається. Але якщо ви випускаєте цей код на продакшн, він одразу містить декілька вразливостей. Вразливості, наприклад, таймінгу. Тобто по дефолту Golang просто містить нескінчений тайм-аут. Будь-який клієнт він буде обслуговувати, скільки триває коннекшн. Якщо клієнт не закрив коннекшн, це у вас буде просто втрачання ресурсів. Це перше. Друге, якщо ви хочете використовувати HTTP2 як протокол, Golang це можливо, він вже є в бібліотеці, це круто, але він потребує налаштування секюрного каналу взаємодії. Це треба встановити ключі, сертифікати, все це має бути визначено, там декілька ще параметрів. І ось наш простенький HTTP-сервіс, він розростається до такої штукенції. Ну, тобто трошки більше коду, менше магії, більше розуміння. Так? Ви визначаєте, які алгоритми використовуються, які сертифікати, де вони лежать, там, як їх прочитати, ну і так далі. Насправді тут немає нічого про сертифікати, тут просто налаштування алгоритму шифрування і все. Так. На цьому закрила. Сайт Reliability Engineering — це просто вам порада, якщо ви займаєтесь підготовкою програм до продакшену. Друзі, не полінуйтесь, ці книжки є в загальному доступі, безкоштовно, написано Гуглом, просто там зібрана експіріенс, не знаю за скільки років, як треба робити, як не треба робити, як зробити мейнтейнс з ваших аплікейшн, ну і так далі. Так? Тобто познайомтесь. Дуже багато корисних порад. Я вважаю, що девелопери в принципі мають розуміти, як буде використовуватись їх продукт. Це чомусь довгий час було секретом, але давайте відкривати секрети. Про Production Grade. Чим відрізняється програма, яка написана просто для себе на колінці, там, не знаю, вдома, на вихідних, від програми або продукту, який буде запускатися в продакшн? Ваші варіанти, ідеї? Якісь тест. Критерії продакшн? Тести. Є тести. Не завжди в продакшн є тести. Далі. Лагірування. Лагірування. Ну, не, теж не завжди. Тобто, ви називаєте речі, які бажано б мати, але вона падається. Теж добре. Вона читатися і підтримуватися. Тобто будь-яка хімія підтримки. Хлопці, давайте ми почнемо не як інженери-девелопери, які вже знають, що таке продакшн, а взагалі, ну, чим відрізняється продакшн? Value. Ось, value, так? Тобто починається з
чого? З грошей. Тобто, якщо ваша програма виходить продакшн, це означає, що в неї є клієнти, які готові платити, не знаю, своїм часом, грошима. Ну, тобто, щось вона має надавати. Це перше. Значення продакшн. Не те, що ви там щось запаблишили, воно доступне в інтернеті. Ні, це ще не продакшн. Тобто, у вас є вже клієнтська база, яка приходить на вас ресурс, щось туди, не знаю, щось з ним робить, ресурс надає якісь послуги, інформацію, перетворення даних, будь-що. І тут вже важливий критерій, щоб він був доступний, з'являється, так, щоб ви його моніторили, щоб ви розуміли, які навантаження на ньому, щоб він був, там, не знаю, більш-менш виглядав, як іначе він працює. Так? І якщо ми так будемо розуміти, то це вже геть інакше бачення до того, як ми маємо розробляти програму, ну, взагалі систему. Тобто ми починаємо від value, від problem definition, там усіх цих речей ми їх проходимо. Тут у нас стає питання, як ми маємо налаштовувати менедження пекеджів, тобто залежності, як вони будуть використовуватися. У нас на проєкті з Дмитром була ситуація, коли, що там у нас було, Kubernetes оновив клієнта, та, і у нас за 15 хвилин перед демо просто перестав білдитися. Ну, це ще було до того, як вендерінг нормально був налаштований. Дуже багато запитань, як організовувати бланк-код, тобто як налаштовувати інфраструктуру, як розвивати логіку по шарам, щоб в нас не було залежності якоїсь бізнес-логіки від оточення, від, ну, відокремлювати потоки даних, потоки інформації, які входять, наш продукт виходять. Це все важливо. Важливо все правильно тестувати. Ви знаєте, що програмісти, коли тестують, вони, ну, це як десь поруч, для них як галочка. Ось у мене десь поруч 70%. Це не має значення, що я там перевіряю лише success випадки там, і взагалі не перевіряю різні ну, ідеології, як тестують програмісти і як тестують QA-щики. В чому різниця така головна? Ви розумієте? Так, ні. Та, тобто програмісти хочуть... Задача потрібна, задача слабна. Так, тобто у програмістів задача показати, що їх код працює. У QA-щиків задача показати, що код не працює. Ну, тобто, різниця колосальна. І дуже важко психологічно, коли одна людина розробляє продукт, зробити такий тест, який буде валити цей продукт. Тобто тут, ну, треба якась кооперація, або людина має бути якийсь там, не знаю, віртуальний дуалізм, що він оп, одна особистість, оп, інша, і давай там по іншому може колбаситися. Те, що прикольно, що Go — це розкомпільована мова, тобто ми можемо розробляти під macOS, білдити під Linux або під Microsoft, але треба пам'ятати, що операційні системи, вони працюють по-різному. Там, ну, зрозуміло, що коли використовувати якісь сісколи, то вони мають бути закриті білд-тегами, тобто сіскол, який працює на Linux, він має скомпілюватися лише під Linux, сіскол, який працює на Windows, скомпілюватися лише під Windows, ну, такі речі. Але, наприклад, відмінність Windows, що ви не можете закрити відкритий файл, не знаю, поки ви його відкрили на читання, ви не можете його закрити. Да? Тобто він блокується. Ну, маленький, ну, добре, добре. Ну, якщо флаг, окей. Тобто є нюанси. Ну, стандартний кейс — це коли шляхи різні. Ніксових систем і Windy відрізняються. Треба про це пам'ятати. І дуже важливо правильно налаштувати обробку помилок в системі. Не просто їх там собі десь залогувати, а якось, не знаю, логічно це робити. Отже, почнемо, які існують такі базові поради. Ну, ми з них, напевно, починали, коли обговорювали продакшн, взагалі, що це таке. Це додавати контекст помилки. Це дуже корисно. Тобто, коли у вас не просто помилка, а файл не прочитався. А де він не прочитався? Якщо у вас велика система на там 5000 стрічок коду, ну, Бог не знає, який файл, де там не прочитався. Так? Тобто треба додавати контекст. Це стара порада, але не лінуйтесь. Тобто в кожна функція додає до помилки якісь віконт. Тобто де було викликано, ким, на що, ну і далі. Чим більше, тим краще. Ну, налаштувати обробки панік — це більше до підтримки системи онлайн. Тобто якщо вона впаде, припине своє виконання, ми маємо перезапустити коректно. Плюс там відправити всі нотифікейшени людям, якщо воно впаде ще раз, там ще більше нотифікейшен, ну і так далі. Тобто це окрема логіка. Логування. Те, що, ну, звичайно, коли ми кидаємо якісь помилки, вони логуються. І ось це логування потрібно правильно оформити. Не просто там, не знаю, неперервною стрічкою якоюсь, а зробити його там в JSON форматі, щоб можна було парсити, обробляти, вибудовувати різним системам, ну, налаштовувати якісь
пошук через неї. У мене, наприклад, в продакшені був випадок, коли я випадково грохнув базу, та, і довелось там відновлювати транзакції. І ми це зробили завдяки тому, що в нас були логи. Тобто ми зрозуміли, що в нас логах не вистачало інформації, якої було достатньо, тобто ми після того їх набагато інформували. І мати логи структуровані — це дуже круто. Одразу треба думати про метрики. Зараз є купа систем, які нам надаються як сервіс, тобто вони можуть збирати ваші метрики, їх якось агрегувати, давати вам графічне відображення цього всього. Це круто. Треба знати, чим живе ваш аплікейшн, яка на нього навантаженість, скільки в нього є ресурсів, ну, якось це менеджити все потрібно. Та, і, ну, про тестування ми вже казали, тестувати потрібно, і тестувати потрібно більше, ніж ми розраховуємо. Тобто більше, ніж ми вважаємо, що це, цього було, мало було тестування. В Go є купа інструментів, які нам роблять фазі тестування, тобто вони аналізують код і підбирають інпут дані такого формату, щоб перевірити усі граничні умови, ну, якомога більше. Знову ж таки, програмісти відмінні зарази, і вони не перевіряють свій код достатньо якісно. І ще моя особиста порада — давайте версування ваших програм. Дуже часто, коли на продакшені у вас купа продакшенів, купа інстансів, та, і ви не знаєте, який з них поновився, який не, ні, яка версія завалилася, яка ні. Дуже буває корисно зайти, просто перевірити, що за версія зараз використовується і чим вона відрізняється від того, що є в розробці, в мастері і так далі. Тобто є купа інструментів порад, як це зробити, дуже просто. В принципі, під час build команди додати флаги в компілятор, щоб засетити якісь зміни в вашому аплікейшн. Ще трохи про контейнеризацію, в принципі, бо це процес вже Continuous Integration Deployment, дуже часто використовується Docker для цього, і ми теж з цим зіткнулися. Знову ж таки, третій раз, приклад HTTP сервісу. Дуже простий, але одна різниця. Це не HTTP сервіс, це просто тулзона, яка робить GET-запит. Тобто це клієнт, тулз, який зробив GET-запит, віддав відповідь і все. І замер. Він вичитує, що? Боді. Так, боді вичитує, і все. Добре. Ось ми намагаємося запакувати цю штуку. Все добре, це взяв стандартний пекедж latest Golango image, тобто Docker from Golang latest. І на базі нього будує application. Тобто одразу всередині скомпілював програму, запустив, все добре. Окрім того, що дуже великий футпринт, тобто багато пам'яті займає. Для когось це не критично, як на мене, це, ну, нащо просто втрачати ресурси дарма. Коли можна зробити Docker from scratch, тобто Go в нас незалежна дає змогу будувати незалежні рішення, так? Ми можемо скомпілювати їх і взагалі мати жодний залежний від системи, від нічого. Та-та-та. Тобто все добре, але коли ми такий контейнер запустимо, нам напишуть, що якогось файлу або директорії не знайдемо. Так? І ось коли так робите перший раз, ви починаєте шукати, гуглити, а все дуже просто, що коли ви використовуєте ось таку команду компіляції, я там вказав лише, під яку операційну систему скомпілювати, я вам сказав, що потрібно, в принципі, всі залежності скомпілювати в цей бінарник. Так? Тобто проста команда GoBuild, вона базується на операційній системі, під яку ми білдаємо, і буде використовувати залежності, які є в цій системі, бібліотеки, всі бібліотеки. Ну, тобто цей код у нас використовував GET-запит, там використовувався взаємодія по нетворку, там використовувався бібліотека. Щоб цього уникнути, трошки більше параметрів при компіляції. Тобто ми кажемо, що ми хочемо скомпілювати, знову ж таки, під Linux, але також скомпілювати всі, ну, додати в нашу програму всі залежності. Плюс додати всі залежності в пакетах, під пакетах, які можуть використовуватись. І ось коли ми так закриваємо, це чудово, але знову ж таки на такий запит чомусь рухається encryption. Чому encryption? Бо ми не додали сертифікат. Тобто, щоб зробити HTTPS call, нам потрібно мати CA. Зазвичай системи операційні його мають по дефолту. Коли ми будуємо систему from scratch, його нема. Та, то потрібно цього додавати ручками, ну і це був останній такий підфолт, який нас чекав на цьому шляху. Все, після цього у вас контейнер з розміром вашої аплікації, там, ну, плюс-мінус декілька мегабайт. Дуже маленький, компактний, швидкий, швидко підіймається, швидко деплоїться. Взагалі все супер. Що якості висновки? Та-та-та, ще є запитання по цьому? В
Давай. Мы можем работать как что? Еще. Как init. Ну да, она работает как init. На самом деле, там немножко уточнить, но в последних версиях докера есть поддержка двух формов импорта-экспорта, и тогда сборка Go-проекта стала еще проще. Ты сверху собираешь, потом экспортируешь, в следующем импортируешь и вперед. Ну там есть стейджи, после Go-проекта работы. Я тебя вообще на меня. Я про другое. Просто единственный процесс внутри контейнера должен выполнять роль эдитора. То есть он должен правильно реагировать на сигналы. Ну, полностью так. Да. Ну, тобто це вже логіка, яка зашита так. Ну, цей туза, який просто робить запит і вмирає, тобто там ніякі сигнали взагалі не мають. На самом деле на базові сигнали, типа seek kill, seek turn, Go отлично отрабатывает без дополнительной логики. Він піднімається. Ну так, то есть, типа. Ну, без проблем, але якщо потрібно додати там Grace Shutdown, то трошки логіки. Добре, про висновки. Отже, як на мене, це прикольна мова, вона для мене просто відкрила таке нове дихання, розв'язала руки, бо я прийшов з PHP, для мене це був такий хел. Я думаю, що багато хто теж відчує, коли буде переходити з динамічно типізованих мов програмування. Go потребує вас набагато більше розуміти про механіку, про те, що ви робите, як ви робите. На рівні навіть того, коли ви об'являєте зміну, визначаєте її тип, ви вже маєте замислити, що ви далі з тим типом будете робити, наче ви об'явили цю зміну, як ви далі будете її використовувати. І це призводить на іншому рівні вас до того, що ви стаєте вже більш незалежно від технології. Тобто ви легко можете перейти на будь-яку іншому програмуванні, бо ви розумієте, як процес відбувається всередині, в принципі, так? Тобто на рівні байтів, я не знаю, які програми обмінюються між собою. І такий value, який він приніс, в принципі, в бізнес, і це була одна з думок, чому Google це спонсорував розробку дуже довгий час, те, що мова має відносно низький рівень входу. Та? Тобто, маючи вже якийсь бекграунд з програмуванням, в неї дуже легко перемкнутися і почати розробляти. Для цього потрібно там декілька тижнів. І багато компаній в Штатах мають такий досвід, що лише третина команди має експертизу в Голангу, решта немає і просто перевчається. Тобто це, як на мене, шикарна річ, коли просто одна людина може перемкнути всю компанію на Голанг, просто поступово переписуючи якісь компоненти і там, не знаю, проводячи експертизу з іншими і надаючи їм якісь поради. Так, ресурси, які я раджу, і, в принципі, використовують підготування, дуже багато статей. У нас майже щорік виходять якісь апдейти про чийсь досвід використання в продакшені. Якщо пошукати, таких стає все більше і більше. Там Iron.io – це одні з перших, хто перемкнувся на нього ще до того, як була стабільна версія. У них купа досвіду. Ось, і в цьому році, ну не в цьому, а в 16 році у них вже було 4 роки в продакшені. Вони ділилися там, що було, як це було. Ну і для тих, хто хоче починати, теж існує купа ресурсів, можна почати прямо How to write Go code, Effective Go і цей Go Code Review Commons, та це, в принципі, стайл-гайд по мові. Ще в нас на підході дві конференції, про які я хотів би сказати. Це GDG DevFest, така, не знаю, конференція а-ля від Google. Там дуже багато технологій пов'язаних з Google, але цього року вони хочуть запустити окремо ще GoStream, і ми працюємо над тим, щоб запросити якомога більше спікерів зі світу, ну і, в принципі, самі там будуть виступати. Ну, і тот год це теж достатньо відома конференція, яка проходить в Європі, в Парижі, і збирає теж досить багато цікавих спікерів. Там зараз вже є 4 анонсовано, і 3 з них – це з команди GoDev. Дуже цікаво. Раджу поїхати. І ваші запитання? Вопрос, я думаю, всей аудитории, а можно будет посмотреть где-то эту презентацию, так, чтобы поклацать костюмчик? Это я отвечу. Все презентации будут на meetup.com, на Твиттере, на везде. Да, то есть все open source, но на репозитории. Надо запомнить. Запам'ятайте просто Golang.ua, заходите в GitHub Golang.ua, там є Talks 2017 рік, і ця доповідь була створена ще 4-го. У мене вопрос по поводу компіляції. Якщо у вас сторонній якийсь розробник, да,
мікросервіси. Я так думаю просто, якщо якийсь зовнішній розробник і не хоче з ним шарити джерельну інформацію, то... Можна плагін не компілять. Сейчас то ли розробляється, то ли він вже є, щоб попить сказати. Є варіант, коли збирається в бінарний пакет, який, собственно, можна шити. Ну, это все равно не убогу. Ну, це такий зрад, наче. Краще підписати NDA і все. Набагато легше. Добре, добре, давайте. Це ми поговоримо вже потім. Ще якісь запитання? Чи це було... А хто ви використовуєте на нього пакетами? Глайд. Такой? Глайд. Скажем так, если уход идеология, то что пакеты они на более глобальном уровне, если мы используем UGS, да, устанавливать Relay, он как раз более такой вот по старинке, когда он каждый проект собирает изолированно. У меня соглашено. А на бутлег переходить будете? Ну, ще не зарелізано. Ну, вообще планируете? Ну, подивлюсь, що буде. Ну, так спецификация есть, он не сделан, спецификация уже есть же. Ну, там как раз он писал спецификации, что он еще будет меняться. Так, там багато ще нюансів. Тобто в продакшені його ще не варто використовувати. Глайд, він вже продакшн-ready, чому там дуже так. Скільки у вас чоловік в команді і який процент пише по ім'я? У мене такий стан, що я один в команді. Тобто мене достатньо на два проекти повністю. І Vim? Ви пишете в Vim? Так, я використовую його. Окей, спасибо. А чому не Макс? Ну так стало з історією, я не знаю. У нас є вопрос про блогірування. Ви говорили, що у вас там рівні бази даних по блогам. А це було взагалі не на Буланку, це дуже давно. Ти взагалі треба там сказав, тобто одразу подивай довір'я к цьому докладу. Ти вопрос. Ви говорили, що встановлює транзакції по блогам на продакшені, і не вопрос просто, ну я за об'єм блогірування. Це були фінансові транзакції, або це були транзакції? Фінансові. Це влоги. Це такий ад. Ти зря так розказуєш. Добре, або біжать. А це історія 20 років вже там. Ну, давай по базу, да, постановити. Окей, ребят, давайте, вопросы еще есть? Окей, если вы кто-то... Да. Стосовно компиляції. Чи є якісь більш-менш стандартні механізми? Динамічно щось є почати, і чи буде це працювати з тією командою, що нібито статичний динамік робить? Ні, робиться, ну, є багато підходів, як зробити, в принципі, наш аплікейшн динамічним. Так? Тобто ми можемо закласти логіку і використовувати якісь флаги при старті аплікейшн. Тобто він був скомпільований, але запускаючи з різними флагами, ми можемо придбати йому різну логіку роботи, в принципі, інтегрувати його з різними частинами. Ну так званий, як можна інтегруватися з різними плагінами. Як можна розширювати нашу логіку за допомогою різних систем. Так? Просто, якщо правильно пам'ятаю, в C можна зібрати бінарний метрогуль статичний, але при этом є механізм динамічний все одно заряджати бібліотеки, і компілятор не може тебе определити до того, як во время исполнения пытаемся это сделать. То есть помогает ли эта магия в блок? Там так нет, только... Нет, даже не плагины, если ты используешь C-библиотеки, ты просто типа используешь, они должны где-то лежать, и компилятор никак не может проверить, есть ли они у тебя там рядом или нет. То есть если ты знаешь, что это механизм, надо контейнер положить. Да, ну так... Ну это лишь то, что показано на проекте. А если его нет, то... У меня вопрос, ну, вы только же там используете сторонние, они обновляются, то есть, ну, соответственно, периодически, наверное, обратная совместимость ломается. Но для этого и потребно выкрасовывать какие-то тулзы для менеджера залежности. Тобто я використовую клайд, який дозволяє мені влізати там вплоть до коміту. Я можу вказати, який коміт я використовую. Тобто, ну, або стандартна версія чогось. Мені підходить там версія 1, там, бла-бла-бла. Ну, якщо розробник відповідальний, він не буде ламати сумісність, не там зробити якийсь мажорний апдейт версії. Після того, як це робить Google в своїх пакетах. Ну, не можу сказати, що Kubernetes. Вот была такая ситуация, когда нужно было в интернете разрабатывать, то есть писать, ну, внутри какой-то сетки иметь доступ к интернету. И Go Install, например, ломается, потому что, собственно, не доступ к интернету. То есть
Mergon.pm, там есть свои какие-то фишки, можно настроить прокси. Как вы будете решать? Или у вас не будет таких проблем? Ну, ні, не було. Тобто потрібно в системі мають бути ці пакети. Це можна ручками скопіювати, обов'язково тягнути їх з інтернету. Так. Ми так зробили комітеті. Ну, я не вважаю, що це прям гарний шлях, але є така можливість. Як ти по-другому повторяємось до цього? Ну, тобто зберігати десь артефакти, ці залежності, потім їх просто підключати кожного разу. Ну, це вже більш до...